Спадщина митця – понад 3000 творів, виконаних у найрізноманітніших техніках та стилях. Роботи Володимира Колеснікова зберігаються у 22 музеях світу та приватних колекціях. Масштабні за обсягом, чудові за виконанням, монументальні і декоративні розписи художника прикрашають численні заклади, установи та підприємства України та Росії. Так багатьом знайомі створення ним панно у приміщеннях Полтавського аеропорту, автовокзалу, медичної академії. Значна частина мистецького спадку зберігається у Полтавському художньому музеї «Галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка». Ця ідея створити ювілейну марку і конверт виникла в колективі нашого музею, бо історія нашого музею новітнього часу, вона нерозривно пов'язана з постаттю Володимира Григоровича Колеснікова. Насправді, будівництво галереї мистецтв в Полтаві, ідея належить йому. І замовлення проєкту. Насправді він мріяв про те, щоб у Полтаві була така виставкова зала, і щоб це був такий комплекс величезний. І ця ідея, слава Богу, була втілення в життя Анатолієм Тихоновичем Кукобою. Він подарував нам багато своїх творів, і колекція поповнилась, музею поповнилась кращими з його робіт. Присутні на урочистому спецпогашенні могли ознайомитися з кількома такими роботами Володимира Колеснікова. Крім того, що він сам майстер, бо надзвичайно високого рівня, але ще й організаторські такі здібності його були. Він створив перший кооператив на підтримку художників, який кошти надходили для організації виставок не тільки в Полтаві, а й по Україні. Гідно продовжив справу художника його син Володимир, член Національної спілки художників України. Я відчуваю гордість за нього, і не тільки за спецпогашення, а взагалі. Але це дуже приємно, це вшанування його пам'яті. Марка зроблена на юбілей його 70-річчя. Таке урочисте спецпогашення поштової марки та конверта, присвячених 70-річчю від дня народження народного художника України, видатного полтавця Володимира Григоровича Колеснікова, відбулося у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка в рамках проєкту «Укрпошти. Власна марка». Обладає всіми принадами звичайних поштових марок. Її можна наклеїти на конверти, відправити листа до 50 грам по Україні. І вона буде, і лист цей буде доставлений. Такі екземпляри поштових марки та конверту присвячені 70-річчю від дня народження народного художника України, видатного полтавця Володимира Григоровича Колеснікова, передали до полтавських та київських музеїв. Сергій Блаватський, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».